Захисників вітчизни вшановують в Україні. Свято з'явилося в календарі 2 роки тому, і його відзначають саме на Покрову разом із Днем українського козацтва та Днем створення УПА. Різні заходи влаштували сьогодні по всій країні, дякували героям, які боронили і боронять її на Донбасі, і згадували тих, хто не повернувся з війни. У столичний музей історії в Другій світовій запросили родини полеглих, ветеранів АТО, волонтерів та всіх, хто хотів вшанувати загиблих і підтримати їхні сім'ї. Історії полеглих і живих захисників слухала Ольга Кравченко. Ми його збирали на війну. Він пішов добровольцем на війну. Іван Зубков був останнім з офіцерів, які боронили Донецький аеропорт. Мати полеглого героя України згадує, як виряджала сина на фронт. Цей автомобіль йому подарували волонтери. Навіть словами не можу передати, що я почуваю, як я підходжу до машини, яка була в нашому дворі. Ми відправляли з свого двора сина цієї машини, він заїхав, машина з прапором. Віталій – один з наймолодших захисників Литовища. 14-го року йому було 19. Після ротації служив снайпером-розвідником. Згадує, як його розвідгрупа потрапила в оточення. 10 чоловік погибло в цій операції, возле мене знаходився. Ранений капитан Карпа, которому я после боя оказал первую медицинскую помощь, был взят в плен, после чего были очень сильные физические, психологические, ко мне и к моим товарищам насилие, показательные расстрелы. Дружина командира батальйону Олександра Гуменюка прийшла зустрітися з родинами полеглих і з трьома синами. Чоловік Ірини загинув під Дебальцевим від кулі снайпера. Я не можу вам передати ті чувства, які в нашій сім'ї до сих пор. Ми продовжуємо жити, ми продовжуємо боротися, виконувати всі завіти, які нам говорив нам муж. Як я його пам'ятаю, всі його пам'ятають, що він завжди був, можна сказати, дуже твердою, невідступною людиною. У нього були свої принципи, він ніколи від них не відходив. Чоловік Ірини Бочарової загинув у Краматорську. Жінка лишилася з двома доньками. І він говорить, я не зможу просто так сидіти і дивитися, що тут відбувається, тим більше, що завжди говорив, що сусід і родственник з оружием не прийде. Чоловік Ірини Руслан Григор загинув 3 роки тому під Волновахою. У нього стався син, йому 16 років. Він поступив по папиних стопах в ліцей імені Івана Богуна. 3222 імені полеглих військовослужбовців і волонтерів записали в мультимедійний мартиролог. Його спроєктували під склепінням Московської брами – споруди 18 століття. Через це місце пролягав шлях на Москву, звідки в 21 столітті в Україну прийшла війна. Ольга Кравченко, Олександр Самойлов. Новини на Першому.